Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Сьогодні у школі ми вчили міфи стародавньої Греції. Найцікавішими для мене були 12 подвигів Геракла. Геракл – то їхній футболіст? Темряво ти печерна! Це легендарний силач і герой Греції. Стоп-стоп! Ми поки що воюємо зі змієм за українські легенди. Хай Геракл почекає своєї черги. Точно, Геракл! Але що він у нас робить? Піариться, напевно. Або колись він і на Україну заходив. Де мої корови? Корів украли. Хлопчику, і ти, кулько шкіряна, ви пурпурових корів не бачили? На північ пішли. Я не кулька, я м'яч. Темряво ти, величезно. А що цей культурист у нас робить? 10-й подвиг Геракла в тому, що він забрав стадо пурпурових корів у трьохголового велета Геріона і його двоголового пса Орфа. Зрозуміло. І гнав він стадо через наше Причорномор'я, де йому корів також, м'яко кажучи, забрали. Давній історик Геродот записав цю легенду із слів чорноморських греків, які поселилися на наших берегах. Як сказано в легенді, зайшов Геракл у землю Гілею доти, доки Борисфен, тобто наш Дніпро, був судноплавним. І знайшов він там печеру на острові. А островом тим була Хортиця. Чутки ходять, що у тебе мої корови. Мої пастухи до мене їх привели. Але я тобі так стадо просто не віддам. А що хочеш за це? Самотньо мені тут. А ти, чоловік красивий, поживи зі мною. Погодився Геракл на умови діви. І народилися у них три сини. Агафірс, Гелон і Скіф. Тоді батько-герой зібрався повертатись на батьківщину разом зі своїм стадом. Кому з синів доручити управління цією землею? Залишу я тобі свій лук. Хто з них натягне тятиву, той і буде царем. Агафірс і Гелон не впорались з цим луком, а ти зміг натягнути тятиву. Тобі й правити народом чорноморських степів. Зараз я тих оповідачів моїх легенд покосаю, вижену геть з моєї історії. Ух, яка пригода! Отак, за легендою, з'явилися скіфи. Були вони могутні воїни. Ще пак, з таким татом. Добре, що Геракл не забажав копнути мене, а то три дні б шукали. Щось ти сьогодні такий дотепний. Йдемо додому, ворота за тобою вже сумують.